Розкрий енергію життя. Ми повертаємось до нашої студії. У другій частині ми обговоримо тіньові схеми оренди землі та сільхозпродукції. В нас залишилось 30 хвилин, і на початку цієї дискусії ми подивимось відео, яке нещодавно записав Таршин Станіслав про корупційні впливи митниці на аграрний сектор. Я прошу включити відео номер 1, і після цього ми його прокоментуємо. 16 предприятий дата рождения. Сложно не понимать, что происходит в эфире. Правильно, чтобы они здоровы. Оно сейчас показывается. Тоді я надаю слово Володимиру Чеповому. Він стисло розповість, про що йдеться у цьому відео і що саме вдалося бізнесу реалізувати. Стисло 2 хвилини, будь ласка. Ну, я думаю, що взагалі є проблема, що виникають, і ми точно знаємо, що чи на митниці, чи це Служба безпеки, чи рейдери, чи ще хтось завжди мають якісь свої інструменти тиску на бізнес для того, щоб їм заплатили. Випадок, який ми зараз обговорюємо, це компанія «Градойл», Станіслав Таршин, він власник компанії. Він записав відеозвернення до Зеленського, правильно? Так, безумовно. Чому він записав персональне звернення? Ну, такий момент, президент входить тільки в свої права і обов'язки, і, безумовно, ну, така, ну, можна сказати, така міжвладдя. І ми точно знаємо, по всій країні є такі дуже цікава така інформація, що і силовики, і митниця, і рейдери, і всі кажуть, супер час для того, щоб монетизувати свої посади. І нам здалося, що це саме такий випадок, коли більше ніж 2 тижні затримується проходження на митниці саме товару олії, і виходить те, що завод майже вже зупинився. І причому цей завод, він вже працює, він на експорт працює, це є контракти. Ну, класична схема затримки, коли ті, хто затримують, розуміють, що власник не зможе довго терпіти. І там йому і такі перевірки, і інші перевірки, вже далі нема куди. І скажу відверто, так, це ми порадили, ми допомогли, Бізнес-100 організувалися для того, щоб дуже миттєво відреагувати. Тому що не можна домовлятися, не можна дзвонити, зустрічатися в темних кабінетах, щось там домовлятися, наші, не наші. Чим більше ми будемо виходити в прямий ефір, безумовно, там, крім просто виходу в прямий ефір, дуже потужна юридична підтримка йде, медійна підтримка. І я можу сказати, дуже позитивний кейс, тому що буквально за 5 годин, після 2 тижнів затримки, через там, буквально там, 3 години, одна митниця дала волю проходити, і буквально там ще через 1,5 чи 2 години одеська митниця також відкрила. Після відеозвернення. І це не просто відеозвернення, це відеозвернення, яке було підтримане і поширене саме бізнесменами, власниками бізнесу, і там і приймали участь і Бізнес-100, і СУП, ну буквально всі все одно перетинаються, всі один одного знають. І така міцна хвиля пішла, що дійсно я впевнений, що це дуже такий правильний, позитивний крок, але ж ми точно знаємо, що це не просто всі разом сказали і воно вирішилось.
зараз треба юридично досупроводжувати, знайти абсолютно всіх винних, і по закону треба реально наказати всіх по закону, щоб всі, хто будуть чекати наступних бізнесменів для того, щоб збити з них хабар, щоб вони знали, що це буде все наказано. Ось такий приклад. Я думаю, що це дуже позитивний такий приклад взаємодії бізнесу І підтримки бізнесу. Саме в публічній площині. Дуже дякуємо, Дякую. Володимир. В нас ще одна подія. Хотів би відкоментувати Не трохи запланована. Почекайте. Ще одна трохи незапланована подія. До нас телефоном доєднався журналіст-розслідувач Ярослав Булгаков, який має безпосередньо дані про схеми, прізвища, назви компаній, наскільки я розумію, які найбільше зловживають на ринку оренди землі та агропродукції. Ми надамо Ярославу 3 хвилини, і якщо він зможе потім надіслати ці дані, про які він зараз нам розповість телефоном, то ми будемо вдячні, і це можемо оформити. Ви, як журналіст, можете оформити це запитом до правоохоронних органів. І ми, як представники бізнесу, народні депутати, також можемо в цьому допомогти розібратися. Ярославе, вам слово, 3 хвилини. Доброго дня всім присутнім в студії, доброго дня телеглядачам. Дивіться, я думаю, коректніше було б називати, що ми говоримо не про якусь схему, ми говоримо про цілий сегмент ринку, який зав'язаний на розрахунку в налі, тобто за нал. Сьогодні я отримав адресу пабліка, який називається «Агробізнес», і в цьому пабліку 3000 підписників, і в ньому прямо в режимі онлайн здійснюються угоди з продажу агропродукції, з продажу паливно-мастильних матеріалів, з продажу запчастин та добрив. 3000 учасників на протязі 4 годин, я його відкрив на телефоні, на протязі 4 годин близько, певно, 20-30 повідомлень про продаж агропродуктів в формі 1 і в формі 2, форма 1, форма 2, означає безнальний чи нальний розрахунок. Тобто ми, певно, говоримо не про схему, ми говоримо про цілий сегмент ринку, який, ви ж всі розумієте, що продаж продукту за нал, він має на меті трошки нижчу ціну, і це певним гравцям ринку більш вигідно, скажімо так. Сьогодні мені вдалося заскринити компанію «Allseeds», яка пропонувала купувати у фермерів агропродукти як за нал, так і за безнал. І мої колеги бачили представників фірми «Королівський смак», які теж займалися тим, що скуповували агропродукти в обох цих формах, тобто за нал і за безнал, тобто за дорожче і за дешевше. Власне, в цьому, я думаю, було б коректніше називати це сегментом ринку, який став можливим через те, що питання оптимізації і ухилення від сплати НДС у нас постало, завдяки тим скруткам, у нас постало ще в 2016 році, сьогодні 2019. Тобто, якщо була б воля у держави, наприклад, зупинити це на корню, прийняти якесь системне рішення, то, мабуть, там вже роки через 1,5 вже це рішення було б прийнято. Але 3 роки пройшло, тому, я зі своєї журналістської сторони роблю висновок, що є певні гравці, кому вигідно, щоб був нальний сегмент, кому вигідно, щоб здійснювалися ці розрахунки, і певний сегмент правоохоронців, я так розумію, що за повноваженнями це глави територіальних відділів ДФС і їх підлеглі, вони мають повне уявлення про специфіку цього ринку, і вони мають певний контроль над цим ринком, тому що, наприклад, якщо брати декларацію того ж начальника, сьогодні це ВО, начальника ДФС Кіровоградської області Тертичного, то в нього там є позиції, коли в його дружини декілька ділянок по 20 тисяч метрів. На його дружині там декілька агропідприємств. Якщо брати в розрахунок, що чоловік цієї дружини займається, власне, розслідуванням фактів ухилення від сплати податків представників, в тому числі агробізнесу, виходять такі, знаєте, дуже приємні паралелі.
Тому, власне, Дуже дякуємо. і все, про що я хотів сказати, це не якась схема, це сегмент ринку, він став можливим, тому що на даний момент така ситуація. Це не є таке, знаєте, из ряда вон выходящее событие. Почему? Потому что, оптимизация и уклонение от уплаты налогов будет ровно до того момента, пока будут налоги. Дуже дякуємо. Будемо вдячні вам за матеріали, які ви нам зможете надіслати, і ми спробуємо зробити все можливе. Та, у нас є... Обязательно все будет, конечно. Дякуємо. Та, дякуємо. На все добре. А у нас є коментарі. Будь ласка, Іване, дайте мікрофон. Ну, по першій позиції хочу перекоментувати. По-перше, знаю підприємство, знаю Таршина, там десятки років. Сам побудував в житті 3 масотракційних заводи, до цього 20 років в бізнесі, тому ці всі історії Знайомі. Ми з ним зустрічались теж після його відеозвернення в бізнес-варті і теж контактували з митницею. Моя колега Тетяна Острикова теж там приймала участь. І я думаю, що да, всі разом включились і допомогли. Не поодинокий випадок, тобто це системна проблема. Ми можемо говорити про екологів в портах, там, про питання якісь на Укрзалізниці. Тобто це наше життя, як ми його збудували, на жаль. Але що важливо, ви сказали, і це стосується і рейдерства, і таких всіх нападів. По-перше, треба мати силу волі боротися, не боятись бути публічним. І зараз, скажу відверто, часи інші, допомогу така людина, такий бізнес знайде. У нас є випадки по рейдерству, коли власники спали, вони забирали підприємства, вночі переписували по підставним документам, по копіям документів, забирали аграрні компанії, і ми там по 1,5-2 роки судимося і повертаємося назад. Тому публічність, не боятись і бути разом, і я вам скажу, на 70% все виходить. Ну, це класний приклад. Що стосується сірого, чорного ринку. Всі ці підприємства, що названі, теж відомі. Завжди був чорний ринок. АПК, аграрний комплекс, я б сказав, такий завжди був флагманом в цій історії. І чорний ринок, він був в великих відсотках. Можна було сперечатися, 10 років чи 20 назад це було 30%, зараз 40%. Ну, це ніколи не було 5 або 10. Це завжди був такий значний сегмент. Що робити? А що в чому різниця? Різниця останні роки, от ми коли працюємо з Михайлом над бюджетом, над пропозиціями по законопроектах, то ми були здивовані 3 роки назад, чи 4, ми взяли всю офіційну статистику. Скільки в нас рахується землі в оренді офіційно? Ну, щоб ви розуміли, у нас було офіційно менше землі в оренді зафіксовано, чим не в оренді. Тобто більше половини землі 3 чи 4 роки назад було поза межами офіційної реєстрації. Статистики взагалі. Податки не платяться. Тому у нас і страдають фермери, ті, що офіційно працюють. Бо той, хто не платить податки, тобто в тіні земля, домовились, він не на податки на землю не платить, ні на бізнес, ні на зарплату. А чому не сплачує на землю? Тому що він не реєструє землю в оренді. Це все, тобто він не показує сільхозвиробництво на цій землі. Але податок на землю, він же не залежить. Там різні ставки. Мінімальна якась ставки в 0,3, 0,1. Там різниця в рази. І той, хто не платить податки, до речі, сьогодні, да, ці всі одноосібники, маленькі фермери, вони просто розривають фермерське господарство. Той, хто платить, він не конкурентний. Він $150-250 на гектар платить більше, ніж той, хто не платить. Тому це проблема раз. Але масштаб. Давайте так, половина землі не обліковується. Не обліковується половина землі. Що з врожаєм? Не обліковується, так? Тобто він йде поза межами фіскальної системи. Потім що? Йдуть через площадки. Де ці площадки? Під чим контролем? Там було сказано. Всі знають, скільки цих площадок, і їх не дуже багато. Всі знають, скільки це коштує. Тобто вручаються документи, да? Купуються. Тобто йде паралельно функціонує 50% ринку, або 40%, неважливо. Тобто значна частина. Далі це все експортується. Я вам скажу, наша інша проблема – це велике неповернення валютної виручки. І воно змінюється рік від року там, в сотнях мільйонів доларів. 3 роки назад, коли ми змінили систему податкування, відмінили спецрежим і так далі, там багато пішло в тінь. Я думаю, що більше $1 мільярда не повернулося в країну. Тобто продукцію вивезли через офшори, на офшорах зависло неповернення валютної виручки. Але чи про це не знають? Знають. Чи про це не знали раніше? Знали. І ці питання піднімалися і на комітеті, ці питання піднімаються перед урядом. І
Я безпосередньо там із прем'єрами говорив. Це всі знають. І що ж робити? Чому не вирішується рішення. ситуація? Ще раз, дивіться, це все сила волі і всі закони у нас в порядку. Все у нас в порядку з законами. Їх просто треба виконувати. Ну, ти зробиш там свій коментар. Наприклад, у нас електронна система ПДВ. Уже все там навіть видно. Да? Ну, якщо ти дозволяєш 40% сектора загнати в тінь, і це все обслуговується паралельно. ПДВ, є спрощенці. Ні, я кажу за бізнес. Дамо прокоментувати. Да. Тому резюме. Це проблема, мегапроблема. Вона не нова. Вона тільки стає все, як кажуть, більш сильніше. От, всі інструменти, щоб її побороти, є. Всі все знають, всі все розуміють. Що ж зробити, щоб почали застосовувати ці інструменти? Це просто сила волі і рішення. Правоохоронні І просто рішення. Це, І перевіряють. як в рейдерстві. Вирішити і робити, так? У нас як в рейдерстві. У нас буває є випадки, коли немає ні жодного правового аргументу, і силові структури виконують таке, тобто допомагають рейдерам забрати підприємство, маючи просто ніяких підстав. Тобто немає навіть документів, по яким вони це роблять. І навпаки, є повний безпреділ по захвату, і вони не виконують свої функції. Тому це як скальпель в всіх руках. Його можна вбити, а можна і вбити. Тобто перезавантаження інституційної реформи перевіряючих та контролюючих органів, наскільки я зрозумів. Допоможе. Або просто прийняти рішення і виконувати. Або лідерство. Лідерство. Дякуємо, так. Михайло. Михайло, може... Здесь полностью согласиться. То есть, да, действительно, на стороне контролирующих органов есть, много к ним есть претензий, действительно, они могли бы, наверное, что-то сделать лучше. Особенно в той части, которая касается борьбы со скрутками. Но, к сожалению, дело не только в них. Дело в том, что, в принципе, у нас так сейчас работает наша система налогообложения, что можно не платить, и тебя все равно никто не догонит. Потому что как работают у нас теневые фермеры? Они делают вид, что они не взяли землю в аренду. Есть физическое лицо, которое якобы собой выращивает. За что его наказывать? Оно имеет на это право. Доказать, что не оно выращивает, физически невозможно. Это нужно представить милиционера каждому этому участку, чтобы он установил, что не он проводит обработку, а другой. И при этом они все равно могут дать показания, что я просто попросил соседа, и он это делает. Поэтому на самом деле на этом низовом уровне ловить действительно сложно. Масштаб 15 миллионов гектаров. Да, в любом масштабе, потому что как раз милиционеров мало, а людей много. И желающих поживиться на том, что ты не платишь налоги, всегда много. Милиционеров больше, чем армии. Я понимаю. И все равно их все равно меньше, чем земельных участков. Да? И все равно меньше, чем пайщиков. И все равно каждому пайщику милиционера не представишь. И даже к этим 40% не представишь. Поэтому, да, никто не отрицает, что нужно наводить порядок в том, как работают наши контролирующие органы. Но это не панацея. И на самом деле мы это очень хорошо... у нас везде плохо работают контролирующие органы. Вот везде. Такого объема работы скруток ни в одной другой отрасли нет. У нас есть своя специфика, которая делает так, что у нас действительно примерно 40% урожая идет в тени. Нет ни одной другой отрасли, которая в этой же стране администрируется теми же самыми налоговиками, где было бы 40%. Почему? Причина в следующем. Потому что первое, действительно доказать, что эту землю обрабатывает не собственник участка, а кто-то другой, нереально. Я говорю доказать. Потому что, чтобы кого-то привлечь к ответственности, нужно доказать. Это должен быть юридический процесс. Вот доказать это очень сложно, это правда. На самом деле, и поэтому есть на самом деле две вещи. Вторая вещь. Когда мы говорим о скрутках, да, у нас работает SEO НДС, да, у нас работает СМКОР. Но когда этот СМКОР попытались закрутить так, чтобы он работал автоматически, он стал нам порождать 60 тысяч налоговых накладных в месяц заблокированных, где 90% были нормальные плательщики. Проблема в том, что полностью автоматически эта система не работает. И на самом деле нигде в мире не работает. Где они похищают НДС? Не там, где есть какая-то автоматическая система, потому что нигде нет. А там, где потом есть пост-аудит, и за это сажают. Вот на самом деле в чем наши правоохранительные органы могли бы отметиться, это в том, чтобы нормально начать оперативную работу и потом уже находить тех товарищей, которые организовали скрутки, и их сажать. Но тут, видимо, сложности, потому что сажать придется самих себя, по всей видимости.
Але ж ви говорите, що це досить Вот. Но складно это, відстежити. еще раз, скрутка – это часть проблемы. А вторая часть проблемы, которая ее порождает, это то, что у вас очень разная налоговая нагрузка. Если вы делаете вид, что вы физическое лицо, у вас налоговая нагрузка там 90 гривен. Вот вы просто сделали вид, что вы как физическое лицо обрабатываете. Если вы ведете как это бизнес, у вас налоговая нагрузка минимум 2000 гривен. Вот на самом деле есть такой принцип нейтральности налогообложения, который говорит, что независимо от того, как вы ведете бизнес, вы должны платить одну и ту же сумму налога. То, что мы хотели законом. И это то, что мы хотим сделать законом. Мы хотим сделать так, чтобы у нас было нейтрально. Что ты как хочешь изображай. Физиком, юриком, тушкой, чучелком. Есть товарная земля. Вот есть минимум, который с нее должен быть заплачен. И этот подход, кстати, во многих странах используется. Например, с недвижимостью, которую точно так же очень сложно І поймать. це має допомогти. Это очень сильно помогает. Роки ми не можемо з ним провести ці закони. И вот теперь ключевой вопрос. Почему мы не можем? Складна модель. Можливо, її просто... У нас Она работает во многих странах. Ее не считают складной. Она дает сложно, она дает результаты. Причина в другом. Причина в двух вещах. Первое. Никому не выгодно терять дойную корову, которая создает пищу для скруток и, соответственно, для того, чтобы на этом зарабатывать тот самый черный кэш. И второе. Это либерал-популизм, который говорит о том, что нет, как же так? Мы заставим бедных несчастных пайщиков платить. То есть одни пайщики у нас несчастные, с них мы берем налоги, и это нормально. А другие, они у нас несчастные, поэтому с них не берем налоги и не хотим брать налоги. И, конечно, когда мы занимаемся таким социальным популизмом, ничего не получится. Ну, нужно быть ответственным. И я вам хочу сказать, вы не всю проблему нарисовали. Потому что мало вот этого разрыва в том, сколько кто платит. Есть еще одна интересная вещь. Когда ты делаешь вид, что ты сам это типа производишь и сам потребляешь, а у нас именно так звучит, то ты еще и субсидии получаешь, потому что у тебя дохода нет. А если ты, дурачок, сдал легально, то тебе субсидию сокращают. Потому что ты же легально получил доход. Ну вот тебе сокращение субсидий. Мы все сделали для того, чтобы у нас этот рынок был в тени. И он, кстати, действительно уходит в тень. Потому что если мы посмотрим на статистику 2012 года, то по статистике ДФС 2012 года у нас 36 миллионов гектар официально обрабатывалось. А на 2017 год это уже 20 миллионов гектар. Куда испарилось 15 миллионов гектар? Вот они туда и испарились. Дякуємо. Михайло. Алекс хотів ще додати Ще кілька слів. Алекс, кілька слів. Окей, Алекс, а потім Олександр. Буквально два слова. Дійсно, тема не нова, всі це знають, але мені здається, в нас в плані податкової політики взагалі в Україні тотальна неграмотність. Тому що в нас, починаючи з того, коли запитати елементарно посадити 20 чоловік і запитати, який в нас податок по НДФЛ або ще щось таке, ніхто не скаже. Це ви громадян маєте на увазі? Загалом. А Якщо взагалі? громадяни загалом не розуміють, які в нас податки, і якщо ти своїм працівникам виплачуєш зарплату і кажеш, що я тобі плачу 50 тисяч, вони приходять, жаліються, що ж 50, а тут 30. Тобто люди навіть не розуміють, що це податок. Розумієте, у нас ніхто не знає, які ставки податків, ні в компаніях, ні працівники не хочуть знати, який податок, що вони платять державі. Відповідно, у нас повна податкова безграмотність. Очікувати, що щось зміниться, поки ми не наведемо, в принципі, в голові порядок. Я прожив 12 років в Німеччині, я точно знав, що в мене податок був 42,5%. Я точно знав, куди ці гроші йдуть. Розумієте? А в нас, запитай, зараз любого ніхто не знає. Те саме, що коли ми починали в 2011 році, в 2011 році Азаров зібрав перше зібрання, бо якраз питався змінити систему податкування. І як ми починали були рахувати, скільки землі йде в тіні, брали просто-напросто соняшник, який вирощується, загальний, да, і експортовану олію. Ну, все сходиться. Елементарно бачили цю різницю, що експортували олію там на 30% більше, ніж виростили соняшника. Як таке може бути, ніхто не знав. Ну, тобто це всі все знають, це всі все знають, тому такого нічого немає. Але мені здається, що поки ми не привчимо людей хоча б знати податки, які платяться і мають бути сплачені, ну, порядку не буде. Виховувати цю культуру Абсолютно. свідомого платника податків. Олександр, і до вас, якщо можливо, питання. Михайло пропонує так модель, в якій передбачається сплата мінімального платежу. Наскільки я зрозумів, на кожен гектар. А є ще пропозиція економістів, які кажуть про те, що податок на землю, він сам по собі такий, від якого достатньо складно ухилятись. І саме підняття цього податку на
на землю як найменш шкідливого за оцінками OECD і зниження інших шкідливих податків, наприклад, ПДФО, саме таку модель найбільш оптимально можливо розглянути для вирішення цього питання. Да, я хотел сказать, что наша ассоциация, и мы входим тоже в Раду бизнеса, да, и мы сейчас дописываем уже налоговый кодекс развития, который, в общем-то, действительно будет являться тоже таким же документом, вот как доктрина экономической безопасности, только она такой больше рамочный документ. Мы горизонты, куда идем, стратегический документ, который, безусловно, СНБО, я надеюсь, это примет, да, и новый президент Зеленский это поддержит. Нам действительно необходимо все-таки поменять и законодательство в налоговой сфере. То есть, что не говорите, у нас есть действительно пробелы, у нас есть пробоины. И когда МВФ говорит о том, что там вы хотите ввести податок на выведенный капитал, у вас вот тут можно вывести деньги абсолютно беспроблемно и за гораздо меньшие деньги, мы понимаем все эти виды пробоины, поэтому специалисты пишут этот налоговый кодекс развития. И там, безусловно, присутствует и вопрос сельскохозяйственный, то есть и как мой вариант, да, то есть мы обсуждаем это, у нас в Раде бизнеса идут сейчас дебаты по этому поводу над окончательным вариантом налогового кодекса, да. Я за то, чтобы поднять налог на землю. То есть, безусловно, этот налог на землю в основном во всех договорах с пайщиками обозначено, что оплата аренды, в общем-то, если поднимается налог на землю, естественно, на эту же сумму поднимается и аренда земли. Да? Поэтому сами пайщики, владельцы земли, они не пострадают. То есть у них просто получится, что это выплачивает сам арендатор этой земли. Что касается вообще вот теневого рынка, я тоже хотел подчеркнуть, на самом деле... Да, на самом деле... Ну, это не налог на бизнес, да, это все-таки... Смотрите, ну, во-первых, бизнес должен платить налоги, да, мы же это понимаем. То есть, кто должен был платить, если не бизнес, да. Поэтому... В той же час... Якщо і зараз така ситуація, да, колеги, в той же час, я наскільки розумію, знизити інший шкідливий податок ПДФО. Да, у нас идет, безусловно, снижение одного налога, повышение другого, например, ликвидация налога на прибыль, это большинство бизнесменов поддерживает, да, введение налога на выведенный капитал, появится дыра в бюджете, то есть на самом деле есть другие повышения налогов, о котором я тоже только что сказал, да. Кроме того, там мы выступаем за повышение налога на недвижимость, например, у нас есть налог на недвижимость квадратных метров там, от превышения квадратного метра, а это превышение квадратного метра, мягко говоря, в Конче-Заспе и где-то там в Жмеринке совершенно разные, да, поэтому их надо просто брать как в Америке, там в Штатах 2% от оценочной стоимости, это тоже рассматривается. Смотрите, но это сейчас не тема нашей передачи. Я хотел подчеркнуть, что если мы говорим все-таки об аграрном бизнесе, вообще теневая экономика, вот эти скрутки, о которых было, говорит, я просто, честно говоря, видите, 50-40% звучит земель в Штатах, у них уже давно работают космические спутники, которые видят землю не просто кто, сколько, что выращивает. Урожайность видит на спутнике, и это видит налоговая США. Они четко видят, сколько, с какого гектара, и там попробуй скрой свои налоги, потому что они тебе покажут, сколько ты вырастил по спутниковым картам. И это, на самом деле, недорого, спокойно подписаться. И у нас также это все видит. Поэтому наша налоговая, если бы хотела бы, могла бы контролировать, это раз. Во-вторых, мы сейчас говорим про скрутки, ведь дальше целые корабли вывозятся, да, причем мультинациональные компании вывозят это зерно, которое в том числе, вот после названных компаний там, и другие, скупаются за наличкой. Они мешают то, что товар купленный за наличку, потом, как сказал Михаил, идет через скрутки, и потом кораблями вывозят, причем интернациональные, мультинациональные компании. У них время от времени возникают проблемы, потому что на третьем звене там фиктивная компания стоит. Но почему же наши действительно органы не к мультинационалам претензии предъявляют, а вот здесь конкретно не бьют эти прокладки, не сажают тех людей, которые организаторы этих конвертных структур. Причина понятна, мы понимаем, что это крышует непосредственно, да, те, которые обязаны, в общем-то, предупреждать эти удары и ломать все эти схемы по скруткам. Поэтому мы выступаем, как Рада бизнеса, за скорейшее введение новой службы финансовых расследований, структуры, которые будут совершенно с другими людьми, с высокими зарплатами, с аналитиками. То есть те люди, которые будут видеть всю эту цепочку и будут действительно лупить все эти схемы. Это на самом деле легко. Я правильно здесь соглашусь, что законы это на самом деле написано. Просто их не исполняют. Для этого необходимо реформировать
нашу службу ДФС и создать отдельный орган, который бы взял все экономические преступления на себя. Об этом уже 2 года говорят. И я надеюсь, что новый парламент и президент поддержит создание такой суперструктуры, службы финансовых расследований. И я бы туда, честно говоря, взял бы на первых лиц, бывших, может быть, даже наших украинцев, но граждан США, Канады. Вот он пообещал Зеленский на инаугурацию им дать гражданство. Он Саакашвили уже и другим пятерым вернул уже, да, гражданство. Слава Богу, давайте мы дадим гражданство точно так же канадцам, американцам, которые готовы сюда прийти. Они работают и в прокуратурах, ФБР. Они, новые лица придут, и поверьте, мы просто удивимся, как быстро ломаются эти все цепочки, как быстро ломаются все эти схемы. Дякую, Олександре. Має Олег ще пару слів. Я хотів додати, що от ви згадали про космічні знімки. В Україні теж це практикується. От, в рамках нашого проєкту ми теж подивилися так мовити, на космічні знімки і подивилися, що справді вирощується з космічних знімків і що по факту, по статистиці вирощується. Різниця приблизно там 30%. Да. Так що 30%. Як і розрахунками. А ваша думка щодо рішення цієї проблеми? Ось озвучено вже 3 рішення. Інституційні реформи та перевіряючі органи, підвищення податків на землю, зниження шкідливих прямих податків і або мінімальний поріг на кожен гектар. Ну, ви знаєте, це важко зараз сказати, що потрібно робити, тому що одним словом не скажеш. Да? Тут навіть я вам скажу, що і мораторій також є причиною такої ситуації. Тобто його потрібно знову ж таки скасовувати. Тому що, наприклад, якщо говорити, чому такі податки маленькі, да? Та тому що ціни нормальної немає. У нас податки, базове податкування є якась така ефемерна нормативна грошова оцінка, яку придумали наші академіки, яка абсолютно не має кроком все-таки відмінити мораторій. Нічого спільного з прибутковістю ведення аграрного бізнесу. Тому одне з рішень, фундаментальне рішення, це потрібно запроваджувати ринок землі. Добре, зрозуміло. Позволите, хочу прокомментировать. Ну, первое. Коротенький коментар. Очень хвилин, у нас 10 хвилин. Очень коротко. Первое. В договорах аренды никакой связи с налогом на землю нет. Я не знаю, кто это вам сказал, это неправда. В договорах аренды базой является нормативная денежная оценка, которая является базой для налога на землю. Но ставка налога на землю никак не связана с стоимостью договора аренды. Вообще никак. От слова полностью. Нет, идется то, что я услышал, и то, что услышали телезрители. Значит, вот то, что было сказано, то и было. Значит, теперь дальше. Если мы повышаем налог на землю, это, конечно, прекрасно, может быть, да. Вот. Но только я вам хочу сказать, что сельхозпредприятия налог на землю не платят. Поэтому можно, конечно, повысить налог на землю до уровня налога 4 группы, и это даже будет полезно. Но это вообще не решает проблему, потому что основной дисбаланс именно в уплате НДФЛ, который никакой связи решительно с налогом на землю не имеет. Можно, конечно, снизить НДФЛ до нуля, как уже предлагалось, потому что от налога уклониться до тех пор, пока он есть. Но это не способ решать налоговую проблему, снижая налог до нуля. Ну, вы можете 10%, это все равно будет больше, чем налог на землю. Вот и все. Поэтому на самом деле надо решать проблему там, где она есть. Если вам не платят НДФЛ, значит надо заставить платить НДФЛ. А попробуйте теперь снизить НДФЛ 10%. Нам сейчас не дают МВФ принять, извините меня, налог на выведенный капитал, который не дает такого убытка, который мы получим в бюджет, если мы рубанем НДФЛ до 10% в 2 раза. Об этом вообще речи не идет. Это какой-то космос. Это невозможно. Это просто даже, мне на мой взгляд, стыдно обсуждать такое. Да? Поэтому нам сейчас нужно не заниматься тем, чтобы придумать очередную такую историю, да? А чтобы наоборот консолидировать доходы в бюджет и показать МВФ, что мы действительно способны принять налог на выведенный капитал, который, кстати, и аграриям нужен, потому что он будет иметь детинизирующий эффект, и покрыть за счет этих дополнительных доходов соответствующие убытки. Вот это реально ответственный государственный подход. Дякуємо. Я одну ремарку і передаю вам слово, якщо дозволите, щодо знов зібрати податки, знов до бюджету і таке інше. Ми вже назбирались податків після введення цього ПДВ, в нас на кілька відсотків надходження збільшились. І все це
проїли і достатньо неефективно. На цей час рівень загальнодержавних видатків складає 43%, при тому, що усі економісти консенсусом надають оптимальну цифру для України 37%. Відповідно, 100 мільярдів держава забагато збирає з бізнесу та неефективно розподіляє. Неможливо більше нічого збирати додатково з бізнесу, не віддаючи це за рахунок ліквідації або скорочення шкідливих прямих видатків. Це консенсус, думка всіх економістів, з якими я спілкувався останні 2 роки. Это прекрасно, но только есть один момент. Мы хотим собрать этим предложением налоги не с бизнеса. Для бизнеса налоги не вырастают. Речь идет о том, чтобы собрать налоги с тех, кто находится в тени. Они их вообще не платят. Поэтому речь не о том, чтобы повысить налоги. Речь о том, чтобы все платили одинаково. И да, это даст дополнительные поступления в бюджет. И да, это откроет для нас возможность сделать те реформы, которые нам необходимы. И да, нам именно так и нужно это коммуницировать. Мы хотим налог на выведенный капитал. Да, он дает просадку. И поэтому мы хотим эту просадку компенсировать не за счет тех, кто работает легально, не за счет того, чтобы на них повышать давление, а за счет тех, кто работает в тени. И любой шаг к нормальному государству заключается именно в том, что все будут платить. А не так, одни платят, а другие гуляют. 1 хвилина, прошу вас, і будемо завершувати. Так? Да, дуже коротко. Перша дискусія про податки – це окрема дискусія на 24 години, я думаю. Це раз. Навіть більше. Але 100% це податки мають переглядатися. У нас досить високі податки, і високі податки можна платити в економіках, які сильно розвинуті, в яких біжить жир. Економіки, які слабкі, така як в нас, ми не можемо платити такі податки. І ці речі, які можемо змінити з вами завтра. Це не треба чекати, поки буде чесний суддя, він виросте, потім його треба виховати, потім навчити, зробити його, що захистити, що він буде чесний. Це дуже довгий шлях. Податки можемо з вами змінити завтра. Шлях, куди рухатись, сказав вже Михайло. Це перше, такий податок на виведений капітал, який дасть додаткові зовнішні інвестиції і залучить їх. Треба компенсувати цим. Писати тим, що всі мають платити. Починаючи з податку на землю, ми з вами говорили за офшори, трансферне ціноутворення, ми ще можемо за митницю тут з вами говорити 2 години. Тобто ми ці мільярди знайдемо. Якщо ми цей податок на прибуток відмінимо на податок на капітал, ми з вами тут за 15-20 хвилин знайдемо, чим їх компенсувати. Правда? Тому це не ядерна фізика. Але це окрема розмова. Хотів би вас підтримати стосовно служби фінансових розвиток тільки по одному пункту. Ми стільки створили органів фіскальних і контролюючих, і нових в тому числі, що бізнесу вже не то, що важко, він вже не знає, як від них ховатися, від нових і старих. Тому що по тих самих пунктах, по тих самих статтях всіх по черзі приходять. Сьогодні ОБЕП, завтра СБУ економічний, потім СБУ-К, потім Генеральна прокуратура, потім НАБУ. І ще ми цю функцію зробимо, ще одну службу, і тоді можна... Це замість всіх цих служб. Правильно. Тому я кажу, якщо це ми зробимо, то треба вже не швидше це робити. Я вас повністю просто підтримую. Дякуємо. Останні 20 секунд, Володимир, і ви дякуєте. Будемо завершувати. На позитиві. Закінчуємо. Точно є відчуття позитиву в тому, що поки політики чубляться, ті, хто роблять схеми, а бізнес, який платить податки, все одно не чекає. І я точно знаю, що доктрина, розроблена білим бізнесом, це фундамент. Але ж точно є інститут майбутнього, де також бізнесмени моделюють майбутнє і змоделювали до 2030. Там є $1 трильйон ВВП. І хтось каже, це казка, а ми, як бізнесмени, кажемо, це наш план. І це класно. І ми точно знаємо. Просто домовимось і зробимо це. Ну що ж, дякуємо за таку емоційну дискусію. На сьогодні будемо завершувати. Дякуємо нашим шановним гостям, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Сьогодні з нами були Михайло Соколов з Українська аграрна рада, Алекс Лісіта, президент Українського клубу аграрного бізнесу, Володимир Чіповий, президент Української бізнес-асоціації, Олександр Громико, президент Української асоціації виробників, Іван Мірошниченко, народний депутат України, і Олег Нів'євський, і професор Київської школи економіки. Так, а ми побачимо.